Посівна кампанія подорожчала вдвічі: чи чекати зростання цін на сільськогосподарські товари та чи вигідно нині бути аграрієм? Далі у сюжеті стрімке зростання вартості посівної кампанії виникло через падіння гривні, а відповідно збільшення цін на пальне, добрива, засоби захисту рослин та вартості імпортного мита на сільськогосподарську техніку. Тож аграріям зараз нелегко. Дуже боляче вдарило нове імпортне мито 10%, відсоткове, адже більшість сільськогосподарської техніки не виготовляється в Україні. А для того щоб йти в ногу з новітніми технологіями, з прогресом світовим, потрібно завозити техніку з закордону. Тому зараз наші аграрії опиняються дещо позаду. Вони не мають таких широких можливостей. Мало того, що валюта виросла, так ще додалося і мито, яке просто забирає можливість цю техніку закупляти. Незважаючи на несприятливу погоду, озимі у доброму стані. Менше 5% площ треба пересівати або підсівати. А це результат хороший, каже Олег Напора. Уже почали засівати ярі культури. Ярі культури сіються. В плановому режимі дещо з невеликою затримкою на нинішній день засіяно близько 80% тих культур, які планували засіяти на нинішній день. Посівну ми плануємо завершити в перших числах червня, як завжди, традиційно всі культури будемо підтягувати, щоб всі площі максимально були засіяні. Запасів цукру залишилося чимало з минулого року, тож великої кількості цукрових буряків сіяти не треба. Погано те, що цукрові заводи матимуть менше роботи. Ймовірно, цьогоріч на Тернопільщині їх працюватиме один або два. Чекати значного росту цін на товари не варто, єдине може зрости ціна на хліб. А загалом подорожчання посівної не стільки відчують громадяни, купуючи сільгосппродукти, скільки аграрії, які мусять працювати, але водночас підлаштовуватися під можливості покупців, аби збувати продукцію. do